Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Tractor. Сьогодні у Вінницю приїхала чергова поставка японських міні-тракторів, 8 моделей. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець Kubota GL 201, 21 кінська сила, випускався в кінці 90-х років. Резина 8,3 на 24 позаду стоїть. Механічна коробка з реверсом дає 16 вперед, 16 назад. Тут буде гідропідсилювач керма, 626 мотогодин, оберт на місці є, боковий циліндр є, дуга безпеки є, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Ну а вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою 7800 умовних одиниць. Наступний тракторець, який до нас спускається, це трактор більш свіжих років, Kubota KL 25, 25 кінських сил, по дисках він 2000 року. Передня резина 6,14, задня резина 9,5 на 24. Давайте глянемо до комплектації. У нас тут буде реверс, гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка, 8 передач, є діапазон повишених-понижених. Вал відбору 4 вперед, 1 назад і блок керування боковим циліндром. Є дуга безпеки. Давайте глянемо на працювання. Біля 800 мотогодин. І вартість такого трактора 9600 умовних одиниць. Наступний трактор прийшов з фронтальним навантажувачем. Ковш там лежить ще в кузові. Kubota GL 21. Трактор потужністю 21 кінська сила. Задня резина має розмір 9,5 на 22. Фреза буде кріпитись на трьохточкову навіску. Є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. По комплектації маємо гідропідсилювач керма, реверс і механічна коробка передач. Також діапазон повишених-понижених, повишених-понижених. Задній привід, повний привід, оберт на місці. Навали відбору 4 вперед, 1 назад. І ось такий блок керування боковим циліндром. 693 мотогодини. А вартість такого трактора з ковшем, з фрезою і з доставкою 9500 умовних одиниць. Наступний тракторець прийшов з такою міні-кабінкою. Бачимо, є лобове скло, є криша. Передня резина нова 6х14, задня резина також повністю нова 9,5 на 24. І трьохточка, і швидкоз'єм тут на місці. Бачимо ще боковий циліндр. По напрацюванні 468 мотогодин. Гляньте на чудовий стан керма, рідне сидіння, блок керування боковим циліндром, підлога рівна. Передок відключається, коробка механічна. Є гідропідсилювач, це, в принципі, максимальна комплектація. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою 7800 умовних одиниць. Ще один тракторець подовженої довгої бази. Kubota GL 27. Задня резина 11,2 на 26. Справді в гарному стані. Є трьохточка, є швидкоз'єм, є дуга безпеки. Дивимось на стан кузова. Досить гарно виглядає. По напрацюванню 968 мотогодин. Рівна підлога, оберт на місці, реверс, гідропідсилювач, коробка напівгідравлічна. Керування боковим циліндром. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою 9300 умовних одиниць. Ще один тракторець серії GL. Тепер уже 23 кінських сили. Задня резина має розмір 9,5 на 24, фреза кріпиться на трьохточку, є трикутник для швидкоз'єму. Давайте притримаємо. Напівгідравлічна коробка передач U-Shift. 836 мотогодин, задній привід, повний привід, оберт на місці. Навал відбору 4 вперед, 1 назад. Ось так виглядає блок керування боковим циліндром. І пам'ять задньої навіски. Кермо в гарному стані, сидіння рідне. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7900 умовних одиниць. Є один тракторець від виробника Yanmar F220, 22 кінських сили. Резина 9,5 на 22, є боковий циліндр, коробка механічна, є розворот на місці. Такий середньобазовий тракторець на трьохточці. Такий трактор буде коштувати в комплекті з фрезою і доставкою 6500 умовних одиниць.
І останній тракторець із сьогоднішньої поставки – Kubota GL 368, 36 кінських сил, заводською кабіною. У нас тут буде реверс, гідропідсилювач, напівгідравлічна коробка, пічка, кондиціонер, додаткове світло. Це вже більш підвищена кабіна йде. Є боковий циліндр, рівна підлога. Резина має розмір 12,4 на 28, фреза в комплекті буде 180 см. Вартість такого трактора з фрезою і доставкою – 14 тисяч умовних одиниць. Ну що ж, завершили вигрузку. Спробуємо якісь підвести підсумки. Янмар 22 є. Середньобазовий 22 кінських сили. Кому потрібна кабінка, не опускайте. Поки що він є в наявності. Також є багато тракторів серії GL. GL 23, GL 27. Чотирьохциліндровий середньобазовий GT5 з міні-кабінкою. Буде трактор з ковшем. Більш свіжих років КЛ-25. Є також ЖЛ-201. В цілому гарний, великий вибір. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас найкращий вибір японської техніки. Тому очікуємо вас. Як бачите, вже є на майданчику покупці. Якраз так співпало, що приїхали на нову поставку. Ось тут також оглядають GT5. Тому рекомендуємо і вам заїжджати та обирати для себе японського помічника. Очікуємо в Totus Tractor.